Частіше за все грайливі та вірні, однак іноді злі та небезпечні. А головне, хто повинен відповідати за агресивних тварин? Жахлива трагедія сталася у Київській області. В селі Кучаків 4 собаки напали на людину. В поліції розповідають, попередньо тварини пошкодили решітку вольєра та вибігли з подвір'я на вулицю. Спочатку вівчарки хотіли напасти на жінку, але чоловік її захистив ціною власного життя. Він лежить, бідний. Отак дві собаки з одної сторони, дві з другої. Вони його защили, піднімають і об землю. Загиблий Володимир Томілін. В нього залишилася дружина та двоє дітей. Півтора року він прослужив в АТО. Свідки кажуть, на крики вибіг сусід та підстрелив одну із собак, тим самим прогнавши інших. Розлючені жителі навіть намагалися вчинити самосуд над господарем собак. Адже, за їх словами, він вже неодноразово ігнорував прохання односельчан обезпечити їх від тварин. Більше того, деякі жителі села стверджують, що собаки вибігли із відкритих воріт. За останній рік це вже четвертий напад на людей. Євген теж став жертвою нападу собак. Цей страх і ужас, звісно, я не представляю. Мені самому дуже, важко сказати, пощастило, не пощастило. Каже, вчасно встиг залізти на дерево та викликати поліцію. Втім, собаки і надалі нападали на людей. Вони тут не живуть. Вони сюди приїжджали наїздами. На собаки в них виконували роль охорони. Це четвертий случай. Четвертий случай в селі. Не сільська рада, не участковий. Абсолютно ніхто ніякого рішення. За словами сусідів, власники будинку живуть у Києві. Їжу тваринам привозили раз на тиждень. Вони їх кормили мішком кісток раз в тиждень. Чотири овчарки, як ви себе рахуєте? Можуть ці такі собаки бути неагресивними? Родичі кажуть, власник тварин, аби закрити справу, пропонував 10 тисяч гривень. Собак умертвили. Їх тіла відправили на експертизу. Зараз взяти справу під особистий контроль пообіцяло керівництво області. Поліція ж справу кваліфікувала як замах на вбивство. Що загрожує власнику, з'ясує слідство. Начебто він на собак повісив електронні браслети, і вони не повинні були дати можливість вийти тваринам за межі двору. Напевне, механізм просто зламався. Зараз йому ніякого запобіжного заходу ніхто не обирав, тому що кримінальне провадження відкрите за статтею 115, це навмисне вбивство, але з позначкою як нещасний випадок. Ми проведемо розслідування, в яких умовах вони тримались, і ще дало можливість їм вийти на вулицю і так загризти людину. У Харкові нещодавно ледь не сталася трагедія майже за аналогічних обставин. Там патрульний застрелив собаку, захищаючи жінку з дитиною. В цьому дворі два середньоазійських вівчари з'явилися ще вдень. З частного сектора дуже часто випускають собак. Я не знаю, либо вони збігають, либо випускають. І огромні бігають собаки, не просто якісь, прям як лошаді, алабай. То ми часто ходимо, ми часто боїмося. Навколо будинків собаки бігали до вечора, а люди намагалися їх обходити стороною. Однак, коли тварини забігли на дитячий майданчик, люди звернулися по допомогу до правоохоронців. Копи спочатку спробували прогнати собак з території двору. Втім, тварини виявилися неслухняними, і один із псів кинувся в бік жінки з дитиною. Поліцейський вирішив стріляти і вбив собаку. Когда уже патрульный увидел, что собака бросается на ребенка, согласно пункту 13 статьи 46 закона Украины о национальной полиции, патрульный применил пистолет. Патрульный полицейский поступил согласно действующему законодательству. Власник собаки виправдовується, мовляв, сам без нагляду тварин не залишав. Каже, тварини жили у вольєрі коло будинку його колишньої дружини. Чоловік не вірить, що його собаки могли накинутися на людину. Вот они бегают, облизывают. Лизуют всех, всем рады, всем детям, пожалуйста, да, любой человек, ребенок может подойти, погладить. Как полицейский стрелял, я вот тоже не могу понять, на каком, я не думаю, что они могли на человека пойти. Юристи кажуть, відповідальність, яка зараз існує, нею просто не налякати власників псів. Так, в адміністративному кодексі за порушення правил тримання собак максимальний штраф, який передбачено, 51 гривня. Якщо дії собаки нанесли шкоду здоров'ю, штраф трохи більший. Постає питання, до якої відповідальності буде притягнений власник цих чотирьох очарок, оскільки загинула людина. Говорити про частину другу статті 154 КУАПу недоречно, оскільки тут навіть питання не про нанесення шкоди здоров'ю, заподіяння смерті. І кваліфікувати це діяння за існуючими статтями, чи то 115 навмисне вбивство, чи то 119 вбивство через необережність, це дуже складне питання кримінально-правової кваліфікації. І навряд чи воно може бути вирішено однозначно. Сергій Мохнів зазначає, відповідальність потрібно посилювати. Оскільки штраф у розмірі 68 гривень максимальний, це не є штрафом, який від чогось людину може
якось змусити її там одягти намордник чи повідок і передбачити окрему відповідальність кримінальним кодексом. Оскільки, по-перше, це все-таки внесе певну ясність для правоохоронних органів, для суду, і особа буде знати, що за порушення цих же самих правил, якщо вона, скажімо, заподіє тяжкі тілесні або навіть середньої тяжкості тілесні, вона нестиме кримінальну відповідальність. Чи винні в обох випадках господарі собак, повинно розібратися слідство. Однак, з моральної точки зору, якщо люди взяли на себе відповідальність, то беззаперечно повинні були слідкувати, аби їх улюбленці не накоїли лиха. Як правило, сложно установити, ну, в отсутствии свидетелей необходимых доказательств, что хозяин этого источника повышенной опасности, да, что он действовал умышленно. Да, то есть он хозяин скажет, да я не видел, собака бегала по двору, как же я мог предусмотреть, что она там разроет яму, вылезет на улицу и кого-то покусает. Ответственность в данных ситуациях практически для хозяина собаки гипотетическая. Само по себе ужесточение штрафов и всего остального, оно не даст нужного эффекта. Гораздо было бы лучше, если бы законодательство гражданское было ужесточено в части ответственности, например, моральной ответственности. У нас суды назначают сейчас 3000 гривен, 2000 гривен штрафа за моральную ответственность за подобные ситуации. Это очень мало. Вот бы они назначали бы 100 или 300 тысяч, тогда, я думаю, хозяева собак гораздо больше бы этого боялись, чем административная ответственность.